Про ідеальну освіту управлінську складно говорити, тому що в кожного управлінця є свої потреби і відповідно до цих потреб управлінців потрібно розвивати, в тому числі і в медійній галузі. Я б назвала кілька критеріїв, за які є необхідні абсолютно всім управлінцям, незалежно від галузі. Це є в першу чергу розуміння глобальних тенденцій розвитку бізнесу. Друге, це є розуміння національних тенденцій і розуміння того, як розвиваються відповідно ваші клієнти, якщо ми говоримо про медійний бізнес. І третє, розуміння того, як розвиваються таланти. Так? Для медійної галузі, мені здається, це особливо важливо, оскільки, як і в будь-якій професійній організації, таланти стають, є основою для того, щоб медійний ринок і медійні бізнес-організації розвивалися. Це, знову ж таки, все дуже залежить від типу навчання. Якщо це є професійне навчання, яке є необхідне працівникові для виконання нових завдань, які перед ним компанія ставить, тоді, очевидно, це повинно бути або повністю за кошти компанії, або розділено між коштами компанії та коштами працівника. А якщо це більше персональне бажання людини рости, і воно не є безпосередньо пов'язане з його роботою сьогодні або з тою роботою, яка планується для цього працівника на завтра, це, знову ж таки, потрібно обговорювати з керівництвом, але тоді це вже, можливо, більше відповідальність самого працівника.